Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент. Дякую. Тобто цей ресурс, який ми зараз будемо, трішки побачимо, як він працює, навіщо це потрібно, як мені здається. Це у випадках, коли є доволі довгі відео, в яких небагато ілюстративного матеріалу, тобто багато тексту, і не дуже потрібно весь час дивитись відео, інформація, основна частина складається з тексту. Це довгі відео, слухати його чи дивитись доволі довго. Так, є можливість, як ми знаємо, на тому ж Ютубі трошки прискорити відтворення, там півтора чи два рази, але ж не більше того. Тому, якщо є там невелика кількість корисної інформації, інколи шкода там півгодини, годину на це витрачати. Тому цей ресурс допомагає нам отримати, по-перше, текст, який там був в цьому відео, а по-друге, і текст, як відомо, ми читаємо звичайно швидше, ніж розмовляють люди. А по-друге, навіть якщо ми не хочемо читати текст, задати якісь питання і отримати на них більш чи менш правильні відповіді. І ось приклад, це відео з вебінару стосовно комп'ютерного зору на Ютубі. Вмикаємо цей чат-тюб. Ось такий інтерфейс. Єдине, що треба сказати, в ньому зареєструватись треба. Реєстрація виконується за допомогою Google аккаунту. І він дає у безкоштовній версії три відео, тобто так проаналізувати на день. Тому копіюємо посилання без тайм-коду. Вставляємо тут, натискаємо спілкуватись. Поки що нічого не відбулося. Треба натиснути отут. І далі він аналізує. У мене російськомовний інтерфейс тут, це залежить від налаштувань. Аналізує абстракт такий, анотацію робить. Анотація, в принципі, правильна. Геометричний підхід до комп'ютерного зору, використання в науці і технологіях. Щось з тексту він взяв. Далі, що здається мені найбільш корисним, тут в нижній частині можна задавати питання, це зробимо. Що мені здається найбільш корисним, це текстовий транскрипт. Тобто все, що весь текст, який там був, він його більш-менш коректно розпізнав. Так, десь системні налаштування тут треба змінювати, тому що, хвилиночку, ні, вибачте, пошукати ще треба, системні налаштування змінювати, тому що мова інтерфейсу має відповідати мові відео. В іншому випадку текст буде виглядати якось дивно. Дивимось
транскрипти, тобто той текст, який був у відео, він оформлений текстом. Можемо його прочитати, але ж відео було україномовним, а текст написали нам російською. Якби інтерфейс був англійським, то було б те ж саме. Так, а тепер стосовно питань. Що ми тут можемо побачити? В яких питаннях? Якщо ми напишемо українською мовою питання, то що воно? Добре. Пишемо питання, про що це взагалі було. Про геометричний підхід до комп'ютерного зору, так? Ну, щось типу, які основні методи ну, щось пишу, геометричного зору. Зараз нам щось згенерує. Так, відповідь дає, відповідь українською дає, і це добре. Визначення спізнавання об'єктів, класифікація об'єктів, рух, сегментація зображень, встановлення точки відліку. Оскільки я пам'ятаю, цього не було на відео. Можливо, він ще звідкись бере інформацію, відтворення 3D-моделей, так, аналізувати, розпізнавати. Тобто, в принципі, правильно. Єдине питання, чи він у відповідях користується лише відео, яке він проаналізував, чи він пам'ятає якісь інші відео, можливо, які він вже аналізував і якусь інформацію брав з них. Ось, що нам тут пропонують. Які приклади можуть бути для геометричного підходу, не розумію, що це за питання. Як використовувати комп'ютерний зір у сучасних технологіях, зараз питаємо. Які виклики і проблеми стикають при застосуванні комп'ютерного зору. Що це таке? Давайте подивимось. Варіативність умов освітлення у відео було. Затемнення теж в відео було. Шум у відео було. Складність об'єктів, так? Тобто це буквально аналізує відео. Великі обчислювальні потужності також було. Залежність від якості зображень, ну, да, так, добре. Можливості комп'ютерний зір для робототехніки, ну, давайте спитаємо, що ось це. Навігація виявлення об'єктів, так, про це було. Взаємодія з людьми, розпізнавання обличчя було. Управління рухами в відео не було, тобто це він бере інформацію звідкись. Візуальне вирішення завдань, ну, це те ж саме. Самостійність, автономність. Ну, тобто з цих п'ятьох пунктів, що він надав, два – це взято з цього відео, а ще два – взято з якихось інших джерел. Ну, ось а так. Ми можемо спитати, от скопіювати, наприклад, відповідь, якої не було в відео, і спитати, покажи, де у відео, де у цьому відео було про це. Ну, давайте спитаємо, яка частина цього відео
стосується, да, відповіді, і далі у лапках я даю відповідь. Відповіді. Ну. Дякую. У відповіді немає конкретної згадки. Однак відео обговорює різні аспекти, включаючи аналіз. Ці теми стосуються загального контексту та можуть мати відношення. Ну, тобто, да, тут треба бути дещо обережним, мабуть, кожного разу питати не взагалі, а стосовно цього відео, тому що деяку інформацію він бере з інших джерел або під'єднує якісь пошукові системи чи системи штучного інтелекту, або, можливо, також аналізував інші відео зі схожої тематики. А якщо ми напишемо теж самісіньке питаннячко, але тільки напишемо, уся інформація повинна бути тільки, яка надана в цьому відео. Тобто, які можливості надає комп'ютерний зір для робототехніки? Змінить він свою, чи потрібно нам приписувати завжди, аналізуй тільки інформацію цього відео. Ну, так і напишемо, да? Давайте так сформулюємо. Відповідь має базуватись лише на матеріалі цього відео, да? Матеріалі цього відео. Ну, дивимось. Чи є різниця? Дякую. Абсолютно коректна відповідь. Що не було достатньо конкретної інформації щодо, ну, щодо робототехніки. Ну так, ми не торкалися. Відео стосувалося комп'ютерного зору, а ось тут ми бачимо орієнтація у просторі завдяки зору. Робот був наведений, ну, лише як ілюстративний матеріал стосовно саме робототехніки, там матеріалу не було. Тому так, бачимо, що маємо дописувати, щоб інформація була лише з цього відео, а не взагалі з інтернету чи з якихось баз знань інших. Так, що тут? Ну, в принципі, тобто, якщо підсумок такий невеличкий, то він робить абсолютно коректне, лише якщо погратись з налаштуваннями треба, стосовно мови, абсолютно коректне текст, отримує текст з відео, який ми можемо прочитати та проаналізувати самі. Це перше. Друге, якщо ми хочемо, можемо задати якісь питання, він робить анотацію коротку, можемо задавати уточнюючі питання, лише приписуючи те, що відповіді на ці питання мають братись лише з цього відео. Ну, альтернативою, звісно ж, є отримали текст, розшифровку відео, далі скопіювали цей текст, помістили його в інші системи аналізу текстів штучного інтелекту, типу ChatGPT або аналоги, і інший аналіз тексту робити вже там. Можна так, ну, можливості є.